за енергією, так? В Рівному це говорили. Що, мені горішки вистачає. У нього міцні горішки. Я хочу запитатися за кліп, я розумію, в майбутньому плануєте кліп з Ніною Матвієнко, так? Зробити. Чи є вже якісь ідеї, хто можливо буде оператором і щось таке? Хто буде знімати? Скажемо так, ми ведемо переговори з деякими режисерами, з Шурбурою Львов, з Володимиром Шурбурою, з Headshot Production Studio, яка нам робила поліндійську зиму та кліп «Де моя невеста». Мабуть, ще хтось залучиться, але з цими двома режисерами будемо 100% співпрацювати. По яким кліпам хто буде, ще не знаємо, але 100% візьмемо кліп «Засинай»,